Протягом 40 хвилин могутня повінь знищила чи не все село. Масивний гірський потік на Свалявщині Рудниковій Гуці у квітні 2016-го руйнував усе на своєму шляху. Дорогу, дерев'я з корінням, дерев'яні та навіть бетонні містки. Тоді розмило більше кілометра автошляху, а також берегоукріплення. Місцеві запевняють, це був найжахливіший буревій за останні десятиліття. Тут серйозний був падок минулого року, були вибоїни, дуже знищено було дуже багато. Тоді негода завдала збитків селу на 4 мільйони гривень. Місцеві самотужки взялися ліквідовувати наслідки стихії. А влітку 2016-го Рудникова Гута і ще 8 сіл приєдналися до Поляни, ставши об'єднаною територіальною громадою. У нас варіантів не було, ми мусили об'єднуватися. Тепер від розбитого автошляху та зруйнованих містків нічого не залишилось. Повністю відновили асфальтне покриття, звели греблі, відновили містки та навіть реінкарнували сільський клуб і школу. Сама громада з проблемами точно не впоралась би. За ці 2 роки, ви бачите самі, повністю відремонтовані дороги, построєні підпірні стінки, відремонтований клуб, що, я думаю, якщо б ми були самі, ми б то Бог знає скільки років не зробили це. За рік село абсолютно змінилося, змінилося набагато кращу сторону. І треба розуміти такий факт, що це дійсно село віддалене, село депресивне, яке абсолютно не мало за старих систем управління, воно не мало жодної перспективи. Тому дуже багато людей виїздило звідси на постійне місце проживання, навіть в інші країни, в інші регіони міняли місце. Проте відтепер місцеві зізнаються, жити тут стало набагато краще і комфортніше. І сподіваються, може незабаром приріст населення теж піде вгору. Все би так мало бути всяде. Так. Для людей, для нас, для сільських, то прекрасно. Головне, щоб сокотили все. І це ще не все, чим дивуватимуть у подальшому і місцевих селян, і туристів. У плані громади – надсучасний інноваційний технопарк та біофабрика на горі Віжень. Та розробка першої сломайстерні на Закарпатті. На ці проекти вже подають гранти та шукають спонсорів.